Івано-Франківська школа номер 9. Тут реформу початкової освіти почали впроваджувати 1,5 роки тому. За цей час у закладі відбулися чималі зміни. Йдеться і про оформлення будівлі школи, і побудову навчання. Уроки проводяться в ігровій формі, а вчитель став для учнів справжнім другом. Це, кажуть педагоги, дозволяє дітям повністю розкриватися. Діти згуртовані, комунікабельні, вміють висловлювати свої думки, вміють комунікувати між собою. Діти надзвичайно мають великий запас словникових слів, вони мають чим займатися, мають лего, кубики лего і звичайне лего. Вони мають матеріально наповнену базу, вони працюють із інтерактивною дошкою. Учні 2 А-класу вчаться за новою системою уже 2 рік. Кажуть, до школи ходять із задоволенням. Ми вже майже навчилися 100 додати 100. А любиш до школи ходити? Дуже. А в вільний час в школі чим ви займаєтеся? Лего бавимося, йдемо віддихати в ігрову кімнатку. Мені найбільше подобається математика, бо там треба додавати, віднімати те, що я найбільше вмію. В мене багато тільки хороших оцінок. Підготовку до нової системи освіти проходять і самі ж педагоги. Були підготовлені тренери, учителі нової української школи, які дістали статус регіонального. Це 6 вчителів міста Івано-Франківська, які мали можливість готувати вчителів не тільки міста, а й області. Та реформи початкової освіти, кажуть її розробники, не тільки дати дітям знання, а й навчити застосовувати їх у житті. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ.